Ви не вмієте правильно читати англійською мовою? Можливо, не знаєте, як будувати речення англійською? Або ж ви вивчали англійську ще давним-давно в школі і бажаєте розпочати знову з самого нуля? Що ж, ви потрапили за адресою. Тому що я раджу вам отримати курс елементарно просто. Це курс вивчення англійської від читання до азів. Цей курс чудово побудований і буде корисним як для дітей, так і для похилого віку людей. Розповім, як ми будемо вивчати англійську в курсі елементарно просто. Звісно ж, в першу чергу необхідно навчитися правильно читати англійські слова. Тому перші кілька уроків присвячені саме цьому. Навчившись читати, ми розпочнемо вивчення базових англійських слів, аби пізніше їх використовувати в реченнях. Також я навчу вас простих конструкцій, які допоможуть швидко та без зусиль будувати речення англійською. На зразок «Я сьогодні щасливий», «Я був засмучений вчора», «Завтра я вивчатиму англійську», «А що ти робитимеш завтра?» Вже за кілька днів ви інтуїтивно будете будувати такі речення англійською мовою. Також буде трошки вивчення граматики. Але це все я намагаюся подавати в простій та невимушеній формі. Бо суха граматика вбиває любов до англійської. Зрештою, пройшовши курс за 2 місяці, ви зможете будувати речення в простий спосіб та вільно читати англійською. I am from Ukraine. I study English every day. I really like it. Where are you from? Дозвольте мені наглядно продемонструвати, як проходитиме курс вивчення англійської. Спершу ми вчимося читати англійські слова. Вітаю вас в курсі з вивчення елементарної англійської мови. Сьогодні ми з вами розглянемо буквосполучення, тобто як правильно читати 2, а то й 3 літери разом. A і U, і A і W. Читаємо як О. Зверніть увагу. Caught. Caught. Кожен урок буде охоплювати невеличкий словник. Як зазвичай, у нас на сьогодні нові слова. Перше слово – це є хлопець. Ми вже стикалися з цим словом, однак повторимо. Це буде a boy. Отож, хлопець – це a boy. Ми вивчимо конструкції, які допоможуть без зусиль будувати речення. Однак, якщо в мене є 2 ручки, ось вони, і вони перебувають близько щодо мене, тоді я не можу сказати «ця ручки», я можу сказати «ці ручки». Також щодня ви будете практикувати англійську, слухаючи аудіоуроки. Урок перший. Перекладіть на англійську мову. Я працюю в Лондоні. I work in London. Якось так. Тому розпочніть вивчення англійської з нуля з курсом елементарно просто. Та пам'ятайте, англійську потрібно вивчати по-простому.